Вітаю! Це рубрика «Кіноогляд», у якій я, Марія Сокол, розповідаю вам про українські фільми. Що знімають на наших кіностудіях, куди витрачають кошти Держкіно України, проте не сьогодні. Це спецвипуск рубрики «До Дня Героїв Небесної Сотні». Мамці, я хочу, щоб ти... Мамці, я тебе люблю, я тебе... «Зима у вогні» – документальний фільм, знятий Євгеном Афінеєвським за сприяння платформи Netflix. Спершу стрічка іменувалася «Помоліться за Україну». Повна назва фільму – «Зима у вогні. Боротьба України за свободу». «Зима у вогні» показує 93-денний період зими 2013-2014 років, змальовуючи рух за громадянські права, який перетворився на підтримувану мільйонами людей революцію. У кінострічку увійшли інтерв'ю з протестувальниками, записи з місця подій та великомасштабний погляд на конфлікт, зазначили в Netflix. Вы сказали, вроде бы как бы работали в этом направлении. Вот тут еще для вас еще Украина, здесь на Европа. Євген Афінеєвський та його команда брали інтерв'ю у протестувальників, активістів, медичних працівників, митців та представників духовенства. Людей, які представляли різні покоління, соціальні прошарки, національності та релігії, включно з 12-річним волонтером. Коли вже почали збиратися студенти, стало зрозуміло, що це вже, що тут щось буде відбуватися. Євген Афінеєвський – ізраїльський продюсер, актор, режисер і сценарист. Під час перших протестів на Майдані друг Євгена зателефонував режисерові і запропонував підтримати та задокументувати події. Наступного дня Афінеєвський сів на літак до Києва. У роботі Афінеєвського «Революція гідності» знято очима 28 операторів-аматорів. В інтерв'ю програмі «Подробності» Афінеєвський зазначив, ніхто не міг передбачити, що відбудеться наступної миті, наступного дня, навіть ті 28 операторів. Не всі з них почали знімати з самого початку. Все розгорталося поступово – і події, і наша з ними співпраця. З одного боку, було важко це координувати, але з іншого – труднощі долало бажання людей ділитися своїми історіями. Фільм отримав позитивні відгуки від критиків. На сайті Rotten Tomatoes, назва якого перекладається як «гнилий помідор», стрічка має рейтинг 95% на основі 19 рецензій. Фільму зарахований «стиглий помідор» від критиків. Хотіли на корні одразу це все поламати, задавити, одразу, щоб навіть нікому повадно не було. Но реакція оказалась обратна. Джей Вайсберг з видавництва Variety написав про фільм. Євген Афінеєвський не мав на меті мистецьку вибагливість. Його «Зима у вогні» – доступний фільм, більш звернений до телеекранів, однак обмежений однією точкою зору, яку поділяють більшість українців. Стівен Фарбарг з The Hollywood Reporter похвалив музику та монтаж фільму. Але зазначає, що сам фільм місцями повторюється та надокучає через недостатній історичний контекст або за великий огляд зростаючого авторитаризму путінської Росії. Кінокритик Screen Daily Ден Фейнару заявив, що фільм оминає будь-які спроби політичного аналізу, а всі камери спрямовані на людей. Молодих і старих, чоловіків і жінок, християн, євреїв, мусульман, вчених і простих робітників, котрі об'єдналися заради однієї мети. Майдан – це голос народу. Голос народу – це голос Божий. Так
Що інакше, фільм став номінантом на премію «Оскар» 2016 року в категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм». Однак омріяну статуетку так і не отримав. Як на мене, такі фільми треба дивитися. Цивільним, аби вони пам'ятали, що народ і є влада. Політикам, аби бачили, як не треба вчиняти, і робили висновки. Працівникам правоохоронних органів, аби не забували, кому давали присягу. А які думки у вас щодо цієї стрічки? Підписуйтесь на сторінку «Ранок на UA Чернігів» у Фейсбуці та нашу інстаграм-сторінку. У коментарях діліться своїми враженнями і пам'ятайте – дивимось українське!